Амінь. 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 Слава Ісусу Христу! Любі, хочу вам розказати про ресурси, які вам будуть дуже потрібні. Дуже би хотіла донести вам, і хотілося б мені, щоб ви побачили себе моїми очима. Які ви всі класні! Насправді, як багато у вас потенціалу і як багато у вас можливостей. На жаль, цей світ, люди інші, наша інформаційна інформація, вся, яка нам несеться з телевізорів, з усього, дуже часто нас водить в оману і хоче нам показати, що ми є не такі. Дуже важливо зрозуміти, хто ти є. Бо коли ти чітко визначаєш свою ідентичність, хто ти є, то від того залежать твої дії. Якщо я є Божа дитина, то я не буду матюкатися, я не буду красти, я буду фільтрувати, що я дивлюся, що я слухаю. Я подумаю, чи мені піти в ту чи іншу компанію, тому що, мої кохані, нема такого, щоб ми щось почерпнули ззовні і воно не залишило відбиток у нас. Все, що ми черпаємо ззовні, все залишає відбиток. Все, що ми переживаємо в нашому житті, змінює нас назавжди. І тут наша відповідальність, що я приймаю, а що я відсіюю. Ви вже в такому віці, що ви дуже чітко маєте де знайти в собі тишу і зрозуміти, хто я є. В нас проблема з тишею зараз, знаєте, в нас так багато шуму, що ми, насправді, якщо ви так собі зауважите, коли я перебуваю в тиші 10-15 хвилин, просто щоб було тихо, щоб я не думав, не говорив, не грав в гру, не дивився телевізор, не чув, як не спілкувався з друзями, чи чув, як говорять мої рідні, тиша. Бо тільки в тиші ми можемо почути себе, і тільки в тиші ми можемо почути Бога. Слухайте, знаю дорослих людей, які можуть прийти в ресторан і не знають, що вони хочуть вибрати, їсти. Вони не відчувають себе, що вони хочуть. Вони не знають, який вони хочуть подивитись фільм. І вони так звикли, що це окей, але це сумно. Бо людина не знає, хто вона є. Ми так часто заходимо в якісь компанії, що ми губимо себе. Тому дуже важливо знайти свою ідентичність. Бо саме наша ідентичність, хто ми є, далі дає нам робити вибір. Тому що щоразу ми робимо вибір, думаючи, хто я є. Це є підсвідомо. Але є речі, які ти собі ніколи не дозволиш зробити. Є речі, які ти частково, та я вже сьогодні собі це попущу, піду в компанію, десь там скажу якийсь мат, ще щось. І потім ці речі нас міняють. Кожен матюк, кожні погані слова – це прокляття в наше життя. Це те, що ми не бачимо. Кожне наше слово, яке може зранити когось – це рана для цієї людини. Коли ми когось поб'ємо, то ми хвилюємося, бо ми несемо за це відповідальність. Але ми дуже легко розкидаємося словами. Інформація в наш час надзвичайно велика, вона нас атакує. І наша відповідальність її відсіювати. Ви мусите для себе зрозуміти, хто ви є, тому що все те, що ви чуєте, це є ваш ресурс. Що таке ресурс? Це те, що мене наповнює, те, що дає мені сили рухатись далі. І те, потім, коли я так думаю, це визначає мої дії. Якщо я якийсь час перебуваю в поганій компанії, думаючи, та ні, я не такий, направду ти цього не робиш, то насправді за місяця три ти вже помаленьку почнеш робити ті самі речі, а ще за півроку для тебе вони стануть нормою. Саме тому, постійно думаючи, хто я є, думаючи, бо тому що ми зараз багато не думаємо, знову ж таки в нас немає тої тиші, тої ідентичності, тому це визначає наші дії. І ми часто губимося і не маємо тих емоцій, і не є стиковані своїм тілом. Ми
перебуваємо в дуже важких зараз моментах. У нас йде війна. І ми всі перебуваємо під сильним стресом. І саме цей стрес провокує нас постійно сидіти в телефоні, щось робити, щоб забутися. Але це те, що нас наповнює. І тоді в нас виходить тривожність. Ми не можемо знайти собі спокою, ми неспокійні, ми не можемо спати, нам сняться погані сни. Ми не розуміємо, чому це так є. А це тому, що ми себе цим наповнили. Тому ми маємо бути дуже сильно відповідальними за те, чим ми себе наповнюємо. Тому що ми це все несемо. Ви знаєте, що бути щасливим – це вибір. Це мій вибір, насправді. Я щаслива чи ні? Кожен з вас скаже, ой, ну та я така нещасна, мені погано. Ні, це ваш вибір. Тому що є люди, яким набагато гірше. Ви знаєте, я купила нову машину, мені на другий день її поцарапали. Просто так. Сказати, що я була засмучена, нічого не сказати. В мене була злість, гнів, емоції. Мені було обідно. І я не розуміла, ну як людина може таке зробити? Це чужа дорога річ. Як? За що? Це був другий день. Навіть ніхто не знав, чиї це машини. І не могла зрозуміти, чому так. І мені було дуже боляче. І мені було дуже обідно. І я була дуже зла. Тоді я зрозуміла, йому все одно, цій людині, вона зробила мені оцю погану річ і пішла. Щаслива, напевно. А моя відповідальність в тому, що я далі роблю своїми емоціями. Чи я дозволяю цьому гнівові, злості розвиватися? Бо, слухайте, до вечора мене це вже почало душити. Я думаю, я не хочу прокидатися зранку з таким на серці, просто не хочу. Тоді я прийняла рішення. Думаю, Господи, наскільки має бути нещаслива ця людина, яка зробила таку прикрість іншій? Яка злоба має бути в її серці? Мені стало її шкода. І мені було дуже легко це відпустити. Що я зробила? Я зробила вибір, що я роблю своїми емоціями. Завжди хтось знайдеться, хто скаже вам, що ти поганий, ти нездара, ти нічого не вмієш робити, ти не знаєш одне, друге, третє. Твій вибір, чи це приймати, чи я щось з цим роблю. Ви маєте зрозуміти, що ви є надзвичайні, ви є улюблені дітьми Бога, ви є неймовірні. Кожен з вас, що би він не вмів, не знав, має своє призначення, яке ніхто не може зробити. Тому те, що ви маєте зробити найбільше, це пильнувати своє серце і все, що в нього входить. Тому так сильно важливо черпати свої ресурси з правильних речей. Слухайте улюблену музику, коли вам погано. Потанцюйте навіть самі собою. Подзвоніть до друзів, які вас можуть підтримати. Зробіть дихальні вправи. У нас є дуже-дуже багато насправді речей. Ми зайдемо тільки в інтернет, які нам можуть допомогти просто розслабитись. Але робіть це правильно. Тому що якщо ви цього не зробите, то наш ворог вам скаже, піди покури, бо ти дуже злий. Слухай, якщо ти його обматюкаєш, тобі точно стане легше. Коли вже доросліші кажуть, мені треба розслабитися, то я вип'ю собі пива. Людина не може без того, щоб не викидати кудись свою агресію, свій біль. Ми це потребуємо, ми є люди. Тому кожен з вас має знайти для себе, що несе радість йому, бо ми всі різні. Комусь достатньо послухати улюблену музику, і він вже стає радісним. Комусь достатньо подзвонити до подруги, а комусь цього бракує. Але я вам хочу сказати про кілька ресурсів, які було б дуже класно, якби ви їх використовували в своєму житті. Перший ресурс – це Бог. Це 15 хвилин з ним. Просто в тиші. Не коли я йду до інституту чи до школи, не коли мене образили,
а я на перерві десь закрилась в туалеті і плачу. Ні. Це вже постфактум, це вже, знаєте, як вже доганяєш. А наперед, для того, щоб коли щось станеться з нами погане, ми мали силу це прожити гідно, як діти Божі. Повірте мені, в своєму житті сама досвідчила цей момент, що коли я почала щодня проходити 15 хвилин з Ісусом, моє життя дуже змінилося. Люди, які мене зараз знають і кажуть, Наталя, ви можете нервуватися, та я ніколи не повірю. Я думаю, ви мене до 20-го року не знали. Справді. Я до сих пір дивуюсь ці переміни, наскільки Бог глибоко може міняти наше серце. Щодня 15 хвилин. Нехай це буде ваша кімнатка тиші. Я, наприклад, люблю, ми називаємо в психології, це така таємна кімната. Я закриваю, щоб мене ніхто не бачив, і я уявляю собі місце, де я почуваюся в безпеці. Для мене це море, яке окружене горами. Я закриваю очі і просто собі уявляю, що Ісус біля мене. І я кажу йому все, що мене болить. Буває день, що я радісна, буває день, що мені взагалі нічого не хочеться говорити. І я просто знаю, що я маю тут бути, бо для мене це важливо. Слухайте, не завжди були такі дні, що я з такою ейфорією летіла до Ісуса, казала, що ти мене чекаєш. Ні, бували дні, що я робила це, бо я для себе визначила, що я це роблю. Це було моє рішення, це була моя дисципліна. І вона дала неймовірні плоди. Коли в людини є оця потаємна кімната, коли читала про людей, які були в полоні, люди, які жили з Богом, які мали надію, які вміли закрити очі і з'єднатися з Ним, їх неможливо було зламати. Ви розумієте? Це неймовірно. Неможливо було зламати. Вони пережили всі жахи, і не буду вам розказувати, що саме, але це страшні речі, і їх неможливо було зламати. Більше того, коли вони вийшли, вони відновились, і їхня психіка була цілісна, і це неймовірно. Це неймовірно. Знаю одного це священника, з яким спілкувалася, який був в полоні в росіян. Я думаю, Боже, ну це неймовірно. Тому що наскільки та людина несла далі то світло, так ніби нічого не сталося. Так ніби його не виводили кілька разів розстрілювати і ще не зрозуміли, які речі. Бо він мав свій зв'язок з Ісусом. Ви знаєте, світ часто нам каже, ти якийсь не такий, слухай, що ти собі придумаєш, що ти живеш, що ти там, це будь-як всі, живи наповну. Це брехня. Брехня диявола нам часто говорить, що в нас є дуже багато часу. Він більше знає. Тернопіль не так страждає від вибухів, але сьогодні той час є, а вночі мене може вже не стати. Коли той час? Де написано, що я проживу точно 80 років? Немає. Ворог дуже сильний і спокус дуже багато. Ви молоді. Але знаєте, якщо ви просто будете приходити на тих 15 хвилин, то все інше зробить Ісус. Це буде ваш найбільший ресурс, найбільший вклад в своє життя, яке ви можете собі дати. І він є безкоштовний. І він насправді є безкоштовний, але якби ви тільки розуміли, який він цінний. Що дуже важливо для християнина, для молодої людини і взагалі для будь-якої людини, яка хоче розвиватися, це дисципліна. Заохочую вас, будьте дисципліновані. Зараз такий у вас класна можливість бути тим апостолом надії. Це складно, слухайте, кожен день не пропустити молитву. Хтось каже, це просто. Ні, це не просто. Буде багато перешкод. Але повірте, якщо ви пройдете той рік в тій дисципліні, бо я взяв на себе ці обов'язки, ви духовно дуже виростете. Ви зміцнієте, ви зможете покоряти інші і більші вершини. Бог кожного з нас кличе до святості.
Але ми не можемо до неї дійти, якщо ми не будемо шукати і черпати з того джерела, яким є тільки Бог. У нас дуже багато емоцій, злість, гнів, ненависть. Це є нормально. Люба емоція, вони деколи нас лякають, це є нормально. Нормально злитися, коли мені завдали болю. Нормально ненавидіти свого ворога. Так, це почуття ненависті, знаєте, воно ж накриває в секунду, ти ж навіть не встигаєш. Це емоція. За емоцією тої ненависті йде вже почуття. Це коли ти думаєш, що я відчув, і роздумуєш про це. І тут настає твоя відповідальність. Що я з тим роблю? Ким я хочу бути? А для того, щоб зрозуміти, що мені з цим робити, я маю чітко розуміти, а хто я є? Захочу вас, випишіть собі для себе кілька пунктиків. Ким ви хочете бути? І що для цього треба зробити? Що для цього, які малесенькі кроки можете ви зробити для того, щоб досягти? Я хочу не курити. Я хочу не матюкатися. Дуже велика проблема нашого суспільства. Дуже багато молодих людей матюкаються. Знаю людей, які люблять Бога і кажуть мені, я не можу з тим справитись. Слухайте, та я вже стільки разів це борюся і не можу з тим справитись. Але коли ми будемо черпати цю силу в Богові, Він зі всім нам дасть справитись. Мені дуже подобається Карло Агутіс, може ви чули про нього. Це підліток, так, який в 2006 році помер, італієць. Він казав, аквастрада до неба – це Євхаристія. Приймайте часто Євхаристію. Ми, як християни, маємо шукати ресурси, в першу чергу, в Богові. Бо це найсильніший ресурс. Ми можемо послухати музику, і це класно, це ок, ви молоді. Ми можемо потанцювати, ми можемо писати вірші, ми можемо спілкуватися, ми можемо робити багато речей. І це буде давати нам радість і буде допомагати нам заспокоїти свою нервову систему. Бо слухайте, ми зараз є всі в напрузі. І ми всі є під стресом, більшим чи меншим. І саме небезпечно в тій ситуації, знаєте, що ми цього не помічаємо. У мене нещодавно був на роботі такий казус. Знаєте, я там вже працюю 6 років, і в мене був дуже важкий рік. Я навчалась на капелана, в мене загинув брат військовий, в мене син на війні. Я дуже багато переймалася, переживала і пережила. І дуже багато на себе нагрузила. І праця, і робота, і навчання, і все. І прийшов момент, вечір, і мені там вже сестра, мама каже, Наталя, ти втомлена, ти потребуєш відпочинку. А я думаю, та ні, та я можу, та я ще мені нічого не бракує, потім трошки, ну за місяця два точно я знайду час відпочити. І це направду. Я спала по кілька годин, бо я все хотіла встигнути. І настав момент на роботі, звичайний вечір, я працюю з людьми, знаєте, дзвонить одна жіночка, і так мені хамить по телефону, і це далеко не вперше. І знаєте, що відбувається? Я ставлю трубку, стукаю двома руками об стіл і заматюкалася. Знаєте, яка була моя реакція в секунду? Я була в шоці. Я, направду, була шокована від себе, бо я не матюкаюсь. Я думаю, я отак стала і кажу, Наталя, що це було? Сидів збоку водій, був ще більшому в шоці. На другий день до мене багато людей підходили, казали, це правда, ти заматюкалася. Бо, кажу, працюю 6 років і ніколи цих слів не вживаю. І я, знаєте, коли багато це вивчала, я поняла, слухай, Наталя, ну ти, направду, виснажена. Ми часто, коли ви вже бачите в себе, що ви знервовані, що ви реагуєте не так, що вам зле духовно, що вас нічого не радує, ви можете не відчувати втоми ще фізичної. А може навпаки, відчувати втому фізично, але ніби духовно я ще тримаюся, бийте на сполох, бо це означає, що ви втомлені і ви потребуєте допомоги. Ви маєте поспати, поїсти, самі базові потреби, які потрібні для людини. Це сон, відпочинок, їжа і нормальна атмосфера, наскільки це можливо в кожного з нас.
щоб бути тим апостолом надії, щоб допомогти іншим людям, щоб бути розрадою, щоб бути підтримкою, в першу чергу ми повинні подбати про себе. І це не егоїзм. Це не так, як вчить на світ. Слухай, купляй собі, що хочу, роблю, що хочу. Ні. Божа дитина, яка любить себе, ніколи не буде курити і пити, бо її тіло – храм Святого Духа. Вона ніколи не буде матюкатися, бо це вона несе прокляття в своє життя. Бог тоді дає мудрість, що я цього не буду робити, бо я себе люблю, бо це мені шкодить. Я не буду об'їдатись сухариками, бо це мені шкодить. Не тільки тому, що це говорить мама, бо я свідома людина. Шукайте цікаву інформацію. У вас вік інтернету. Я мріяла в свої роки про це. Але шукайте те, що для вас цінне. Шукайте те, що вас будує. Шукайте кожен свою силу, яка вас буде наповняти. Займайтесь спортом. Бережіть себе. Бо ви насправді наша опора. Ви цвіт нації. Ви дуже важливі, кожен з вас. Кожен з вас має свою місію, і вона надзвичайно важлива. Нема жодної людини тут, яка є неважлива. Кожного, коли Бог створював, Він одразу сказав, в тебе є важливе призначення. Але твоя відповідальність розібратися, яке? Твоя відповідальність чути Його? Твоя відповідальність дбати про себе? По-божому дбати, не як світ каже, роби, що хочу, а дбати насправді так, щоб не зашкодити собі. Знаєте, кажуть, в мене донька був період часу, не плакала, бо її старший мій син сказав, що плакати – це погано. Дозволяйте собі емоції, які вас турбують. Хочете плакати – плачте. Маєш потребу сміятися, смійся. Слухайте, в мене була така знайома, яка пережила дуже важке дитинство, і вона була сильним агресором. І вона вийшла заміж і била свого чоловіка. Насправді дуже красива жінка, але сім'я потерпала, народились дві донечки, і вона не могла собі дати з тим ради. Вони розлучилися. І вона шукала виходу в Ісусі. І вона каже, я це знайшла, я як побачила, що я злюся, мені було все одно на людей. Я просто йшла, тупотіла ногами, кричала, била кулаками, давала вихід цій агресії. Буває і таке. І це не є погано. Мудро – це навчитися давати собі раду своїми емоціями. Жодна емоція, вона не є погана, вона створена Богом. Для того, щоб ми могли зрозуміти і відрізняти, що з нами відбувається. Тому гніватись – це нормально. Питання, що я далі роблю з тим гнівом. Злитись – це нормально. Питання, що я далі роблю з цією злістю. Тому що всі ці негативні, я б навіть не сказала негативні, просто емоції, так? Тому що деколи злість чи гнів нас і застерігає, чи страх від чогось поганого. Ми розуміємо, що о, мені це не підходить. І питання з тим, що ми з цим всім робимо. Дуже важливо, щоб кожен з вас сам собі поставив то питання, хто я є? Хто я є насправді? Що мені подобається? Чи я знаю, що мені подобається? Чи я просто слухаю цю музику, тому що це слухають мої подруги? А я сама, чи я сам розібрався, що мені подобається? Який фільм насправді я хотів би подивитися? Чи справді я хочу йти сьогодні з друзями? Чи я хочу побути в тиші? Любі мої, зрозуміти себе ви можете тільки в тиші. Навчіться мріяти, тому що мрії ведуть нас до великих досягнень. Ми маємо літаки, машини, тому що хтось колись про це мріяв, а колись це була казка. Може, хтось з вас має щось придумати геніальне, але ніколи цього не станеться,
якщо ми забудемо, хто я є, якщо ми не будемо досліджувати себе. Бо ви, коли почнете досліджувати себе, ви зрозумієте, наскільки ви є кожен глибокий, наскільки ви є цікавий. Ви відкриєте в собі те, що вас заклав Бог, а кожного Він зробив особливим, кожному дав якісь дарунки. Ваше завдання на даний час – зрозуміти такі речі, що мої думки і моє розуміння, хто я є, впливає на мій вибір. А вибір, який я роблю далі в житті, визначає моє майбутнє. Поганий вибір, погані друзі ведуть до серйозних проблем. Я знаю багато людей, які вчилися, які були класні, і їх знищив алкоголь. Знаю, яких знищив наркотики. Слухайте, вони були такі круті і перспективні. В якийсь певний свій момент вони недооцінили цю небезпеку, яка вона є. То я бажаю вам, не буду вас затримувати, бажаю вам бути цілісними. Бажаю вам війти в ту тишу і дослідити себе. Бажаю вам знаходити кожному тих 15 хвилин з Ісусом. І ви побачите, яку неймовірну зміну в вашому житті Він принесе. Бажаю вам пізнати, рости, цвісти і наповнювати нашу церкву. І всім стати тими апостолами надії. Але пам'ятаємо, що спочатку дбаємо про себе. Дякую, пані Наталі, але пані Наталі, ще скажу два слова, чим вона займається і чому вона в військовій формі не бійтесь, не цитатку. Хоча там наш Петро любить бус і від бус не бійтесь. Так що зараз загрузимо. Добре, я з Тернополя, я закінчила Інституті богословських наук на Непорочної Діви Марії капеланство по капеланстві. Я не можу бути капеланом як священники, наші отці, але я є капеланом, який допомагає мирянам, сім'ям військових, який допомагає військовим теж, які є тут. Ми не їздимо на нуль, але ми їздимо трошки ближче. Також я знаходжуся служба християнського спасіння, тобто у нас є багато курсів і ще зараз надалі навчаюся для того, щоб допомагати нашим військовим, для того, щоб допомагати в першу чергу сім'ям, дружинам, дітям, як їм поводитись з тими, хто приходить з війни, бо маю такий досвід пережиття втрати, коли загинув брат, і знаю, наскільки це важко, і можу допомогти прожити цей етап, бо він є дуже непростий для родини. А також в мене син військовий, то хочу вам сказати, що він від початку на війні, і переміна просто колосальна. І хто має військових, то хочу вам сказати, що, любі мої, наші рідні, вони ніколи вже не будуть такими, як були до війни. Але це не означає, що вони гірші, вони просто інші. І вам, всім нам і військовим нашим треба навчитися, як нам всім бути далі з тим, що ми маємо. Тож нас навчають для того, щоб ми допомагали порозумітися, як то кажуть, і знайти оту, щоб вдома був мир і спокій і розуміння. Тому хтось має бажання, може звертатися. Дякую.